На п'ятому каналі триває телемарафон «Україна понад усе». В цій частині маємо ексклюзивне інтерв'ю із секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександром Турчиновим. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Величезна купа запитань до вас, тож будемо рухатись по порядку. І почнемо, напевно, з того, що цей тиждень він став досить таки активним, принаймні, от перша його частина, в військовій співпраці з нашими західними партнерами, починаючи із старту військових навчань у Яворові, продовжуючи візитом до нас високопосадовців із дружньої нам Литви. Ви мали зустріч із міністром оборони і головнокомандувачем Литовської Республіки, говорили про військову технічну співпрацю. Чому вона полягатиме, до чого домовились? Ви знаєте, коли ви говорите про Литву, то дійсно це не просто партнерські стосунки між нашими державами, а я би сказав, назвав би їх братерськими. Тому що литовські політики одні з перших серед європейських виступав у нас на Майдані, коли ще не зрозуміло було, чим завершиться Революція Гідності. І ви знаєте, от ця підтримка, яку ми відчуваємо від литовського народу, від литовського уряду, від президента Литви, вона, знаєте, дійсно щира. І коли ми говоримо про військово-технічну співпрацю, то Литва якраз одна з тих країн, європейських країн, членів Європейського Союзу, які розуміють, що агресія Росії – це загроза не тільки України, це загроза європейській безпеці і фактично всім європейським державам. І саме тому вони не приховують того, що мають з нами військово-технічну співпрацю. На відміну від багатьох країн, які вважають, що блокуючи поставки зброї до України, вони тим самим не дратують агресора і тим самим вони так сподіваються зупинити російську агресію. Але ми знаємо з вами історію. Історію, як починалась Друга світова війна. І тоді також були тези, лунали щодо не дратувати агресора. І пам'ятаєте, як завершилось от цей формат, коли хотіли робити все, щоб не дратувати тоді фашистську Німеччину. Завершилось трагічно. Трагічно для Європи. Мільйони жертв. І саме тому наша позиція зовсім інша. Саме сильна українська армія, сильна Національна гвардія, оснащені найсучаснішою зброєю, є гарантією міру в Європі, є тим ресурсом, який може зупинити агресор. І Литва це розуміє. І саме тому ми реально говоримо про військово-технічну співпрацю. Безумовно, їх ресурси достатньо обмежені. Це за територією, за кількістю населення невелика країна. Але це дружня країна і справжній наш стратегічний партнер. Обговорювалась також і діяльність спільної польсько-українсько-литовської бригади. Міноборони Польщі, до речі, розраховує на те, що вона, ну, перші навчання цієї спільної бригади почнуться вже восени. Які ви бачите перспективи от цього об'єднання? Минулому році на міжурядовому рівні дійсно було підписано рішення про створення такої бригади за участю польських, литовських і українських військових. Ви знаєте, для нас це дуже важливий крок, тому що досвід України показав, формат позабокового статусу призвів до агресії того, що Україна залишилася з агресором сам на сам. Причому агресором жорстоким, цинічним, який має ядерну зброю тощо. І саме тому ми не приховуємо, що наша перспектива – це не тільки європейська інтеграція, а й євроатлантична інтеграція. І ми, коли говоримо про реформу Збройних сил, про реформу сектору безпеки і оборони, ми говоримо про перехід на натівські стандарти. І одна із таких задач освоєння натівських стандартів, підходів, тактики, стратегії військової, це якраз буде закладено в роботу спільної польсько-литовсько-української бригади. І ми переконані, що цей такий інтегрований спільний військовий підрозділ якраз нам забезпечить таку площадку, на якій ми будемо саме відпрацьовувати і реформу Збройних сил, і освоєння тих стандартів, якими користуються всі провідні країни світу, демократичні країни. Ці навчання, вони так само будуть, ну, не знаю, можливо, вже обговорюється формат десь в Яворові, наприклад, тобто в західній частині, чи ближче до лінії фронту? Не тільки в Яворі, вони, бригада буде мати штаб, який буде знаходитись на території Польщі, тому навчання будуть проходити як на території України, так і на території Польщі, Литви тощо.
І, безумовно, ще раз хочу сказати, це той майданчик, на якому ми повинні відпрацювати сучасні військові технології, тактику, стратегію, використовувати сучасні зразки зброї. Тобто це дуже серйозний напрямок нашої спільної роботи. Поговоримо про лінію фронту. Ви, очевидь, постійно її моніторите. І одна з свіжих поїздок була пов'язана із моніторингом фортифікаційних споруд. Ви заявили, що темпи, якими вони зводяться, незадовільні. В чому проблема? Не вистачає матеріалів, не вистачає людей, логістики. І що виправлено, а що ще можна виправити? Ви знаєте, головна проблема того, що темпи дуже низькі зведення оборонних рубежів, те, що, на превеликий жаль, багато керівників не змінили саме підход. І у нас багато продовжують працювати, хто за стандартним мирного часу, коли можна дозволити собі протягом місяця розробляти проекти, потім протягом місяця їх узгоджувати, потім підписувати угоди. Те, що в мирний час робляться протягом місяця, повинно в умовах військової агресії робитись протягом годин. І от цей формат ми, на жаль, досі не можемо не змінити. Для того, щоб прискорити зведення оборонних рубежів, за кожною дільницею такого рубежа закріплені обласні державні адміністрації. І це, знаєте, така задача, яка зразу вирішує дві проблеми. Перше, це все ж таки прискорення зведення рубежів. І самі глави обласних адміністрацій будуть відповідати за якість і темпи роботи. З іншого боку, кожна адміністрація повинна набути досвід. І ті структури, які з ними працюють, будівельні, зокрема, набути досвід зведення таких рубежів. Ми повинні бути готовими до будь-якого розвитку подій. І саме тому ми фактично вирішуємо зразу дві проблеми, коли організували так роботу. Була проведена селекторна нарада за участю всіх глав адміністрації. І я переконаний, що буквально днями ситуація буде значно виправлена. В той же час хочу сказати, що для зведення оборонних рубежів задіяні десятки підприємств, які виробляють залізо, бетон. І це національний виробник. І якість, я хочу сказати, випробування ми проводили і будемо ще проводити їх на полігонах. Поки що військові говорять про високу якість цих об'єктів. І це об'єкти і ведення вогню, і об'єкти укриття. І задача перед ними стоїть така, що вони повинні витримувати пряме попадання з артилерії. З одного боку. З іншого боку, безумовно, темпи треба прискорювати і у нас нема багато часу, знаєте, для розкачки, для навчань. Ми повинні це робити так, як вимагає ситуація. А ситуація, скажімо, достатньо залишається небезпечною. Тобто, наскільки я зрозуміла, немає проблем з підприємствами, які готові виробляти ці оборонні споруди. Немає проблем з людськими ресурсами, теж вистачає. Тільки інерція місцевих організацій. Місцевих, центральних, в тому числі, і сама система організації. Ви знаєте, я, виступаючи перед керівниками, сказав, що ми повинні працювати, ще раз кажу, не з перервами на вихідні, святкові дні. А ви ж бачите, у нас свято одно завершилось. 13 днів травневих їх не стосується. Да. Тобто ми повинні працювати і вдень, і вночі. Така стоїть задача. І тільки таким чином ми можемо виправити ситуацію. Якщо говорити по лінії фронту, то яка з областей, скажімо так, є зараз найкращою в темпах? Тобто на кого орієнтуватися? Якщо говорити там Запоріжжя, Миколаїв, ви знаєте, Харків. Перше місце займає саме Харківська область по темпам зведення споруд, по якості і по організації. Зараз під Маріуполем також місцеві підприємства і будівельники нарощують темпи їх і виробництва, і монтажу. Тому я думаю, що тут якраз є на кого рівнятися іншим. Я хочу запитати у вас про бастіони Хеско. Це американські фортифікаційні споруди. Міністерство внутрішніх справ дало пояснення, чому не вдалося ці зарезервовані бастіони нам закупити. Сказали, що спочатку це була допомога, потім вона якось перетворилася в комерційну пропозицію, через що стала невигідною. Але у мене ключове питання буде до вас іншого гатунку. Чому от те, що виробляємо ми,
Тому що Хеско вони зарекомендували себе і в Іраці, і в Кувейті, кажуть, що дуже, дуже якісні оборонні споруди. Те, що виробляємо ми, це можна вважати аналогом, можливо, її перевершує по якості? Ви знаєте, ну, по-перше, що стосується Міністерства внутрішніх справ, не вони відповідають за зведення оборонних рубежів. Перше, тут відповідальність Генштабу, Міністерства оборони. Да. І тут Міністерство внутрішніх справ, я думаю, в центрі цього питання з'явилося випадково. Що стосується габіонів Хеска, то дійсно ці оборонні споруди не мають альтернативи в умовах пустелі. Може, наші телеглядачі не розуміються, про що йдеться. Тобто це зводиться така сітка, обкладається тканиною і засипається сипучими ґрунтами, або пісок, або ґрунт, чи бьонка тощо. І от в такому варіанті вона пресується, і така, якби, такий мур, така стіна вибудовується. Пустелі, коли не можна відкопати окоп, траншею, то, безумовно, альтернативи цьому нема. В наших умовах, по-перше, не скрізь це можна робити, по-друге, вони достатньо себе демаскують. По-третє, ми говоримо про те, що, безумовно, будемо використовувати цю технологію. Але на нараду, яку я проводив прямо на місті, скажімо так, де відбувається зведення фортифікаційних споруд, ми проговорили про те, що у нас достатньо можливості самим виробляти ці технології і не купувати їх за імпортом. Більше того, ми будемо обов'язково використовувати цю технологію, особливо на першому рубежі оборони, де дуже важко монтувати бетонні споруди, тому що фактично ведеться постійний вогонь. А ця технологія, вона більш швидка, безумовно, ніж зведення споруд із залізобетону. Тому на першому рубежі буде комплексно використовуватись технології, в тому числі і габіони Хеска також будуть використовуватись. Але є національні виробники, які вже готові за відповідними технологіями, сучасними технологіями виробляти саме тут у нас в Україні ці, скажімо так, сітки і інше обладнання для цього. В січні місяці ви ініціювали посилення відповідальності для підприємств оборонно-промислового комплексу за несвоєчасне або недостатньо якісне виконання оборонного замовлення. В березні, в кінці березня, прем'єр, в принципі, дав цій ініціативі вже хід. Хочу вас запитати, як змінюється ситуація із виконанням замовлень оборонного промислового комплексу? По-перше, що стосується законодавчих ініціатив, з якими я виступав, то зараз вони опрацьовуються в профільному комітеті, комітеті з питань національної оборони і безпеки. І я переконаний, що найближчим часом такі рішення будуть прийняті. З іншого боку, треба сказати, що є і позитивні зрушення в роботі оборонно-промислового комплексу. Оборонно-промисловий комплекс, який фактично знищувався системно так само, як знищувалася армія в Україні, сьогодні отримав нове дихання. І більше того, ми говоримо про те, що в умовах, в яких знаходиться Україна, оборонно-промисловий комплекс стає тим локомотивом, який буде витягувати промисловість з криз. І сьогодні основні замовлення саме йдуть, державні замовлення саме в межах оборонно-промислового комплексу. І наше завдання – відновити ті технології, які були свого часу втрачені, відновити той рівень оборонно-промислового комплексу, який був, скажімо так, 20-30 років тому в Україні. Але ж з найсучаснішою технологією, сучаснішою технікою, і головне, що це повинна бути найсучасніша зброя. В тому числі і один із найважливіших напрямків цієї роботи – це відновлення ракетного щиту нашої країни. Цьому присвячене окреме питання, і це окрема програма, над якою зараз працює оборонно-промисловий комплекс і, зокрема, Кабінет міністрів України. І Рада національної безпеки і оборони веде це питання. В той же час я хочу сказати, що багато підприємств, які взагалі, скажімо, ще рік тому стояли, люди, яких не мали взагалі ніякої роботи, сьогодні працюють в 3 зміни. Це дуже важливо. Інше питання, що іноді якість, особливо якість ремонтних робіт, ну, потребує, скажімо, зовсім іншого рівня. І тут ми говоримо з військовими про дуже таку ретельну, відповідальну військову прийомку. Тобто жодне підприємство не може, знаєте, давати просто кількість. Нам потрібна якість військової техніки, що від цього залежить життя людей. І тому
кожна техніка військова, яка відремонтована або зроблена, вона повинна проходити випробування, і тільки після цього, причому серйозні випробування, і тільки після цього йти в сектор проведення антитерористичної операції для участі в бойових дій. Тобто ця технологія зараз відпрацьовується і в тому числі приймаються серйозні кадрові рішення на підприємствах, які, ну скажімо так, зривають поставки військової техніки або озброєння. Тобто цей процес сьогодні запущений. Я ще раз хочу підкреслити, що для нас оборонно-промисловий комплекс повинен стати не просто, скажімо, базою для відновлення оборонного потенціалу України, а і локомотивом, який витягує із кризи нашу промисловість. Тому що тут, ви ж розумієте, відбувається інтеграція, тут комплектуючі, це нові робочі місця, це дуже важливо для країни. Ви згадали ядерний щит. Я ракетний згадав. Ракетний. Так, це трошки інша річ. Але не менш важливо. Ракетний щит, ну що з того, що можна оприлюднити, от як це працює, ну можна, от ви могли б розказати. Тому що люди мають розуміти, що РНБО не сидить на місці і працює не тільки по поточних речах, але й превентивних. Ракетний щит – це що? Ви знаєте, свого часу Україна була космічною державою, і ракетні технології – це була, знаєте, така якісна відмінність України від багатьох інших країн світу. І, на превеликий жаль, протягом часу ці технології були або втрачені, або їх виробництво зупинено. В той же час ми зараз відновлюємо той потенціал, який мала країна. Це стосується і інтелектуального потенціалу, інженерного потенціалу, наших фахівців, які працювали. Це стосується, безумовно, і самих технологій, і підприємств, які довгий час взагалі не мали замовлень. І зараз ми працюємо в цьому напрямку. В той же час, я хочу сказати, відпрацьовуючи сучасні ракетні технології, ми працюємо в межах тих міжнародних угод, які підписала Україна. Ніяких порушень тут нема. І саме в межах цих угод ми створюємо можливість країні захистити себе. В першу чергу йдеться про захист нашої країни, про зброю, яку ми будемо використовувати, не захоплюючи якісь інші території, а захищаючи і звільняючи наші території. Чи правильно я розумію, що оскільки ті самі джевеліни, які всі ми дуже-дуже чекали, ну, зрештою, поки що нам не дають, але у нас є аналоги, і причому аналоги досить такі якісні, і де в деякій мірі навіть перевищують по критеріям. З джевелінами, скажімо, тут не можна сказати, що ми їх вже перевищуємо з якістю, але ж у нас є, безумовно, коли ми говоримо про Турси, тобто ракети, які знищують танки тощо, тобто та ж сама Стугна, це достатньо якісна зброя. Зараз ефективна зброя, переносна Корсар, яка також дає дуже якісний результат. Але коли ми говоримо про ракетобудівництво, то це більш потужні речі, ніж, скажімо, ті, які використовуються для знищення танків. І поточна історія сьогоднішнього дня під адміністрацією президента. Ми сьогодні побачили пікет шахтарів. Вони прийшли з вимогами термінової відставки міністра вугільної промисловості, а також з вимогою скликати засідання РНБО для того, щоб розглянути ситуацію у вугільній галузі. Оскільки прозвучало РНБО, від вас попрошу коментар от тих процесів, які сьогодні були під АП. Ну, по-перше, хочу сказати, що незалежно від вимог шахтарів, у нас заплановано проведення засідання, і одне з планових питань – це якраз енергетична безпека країни. Це більш широке питання, ніж вугільна галузь. Йдеться, ще раз хочу сказати, про безпеку, енергетичну безпеку нашої держави. Це фактично об'єднує всі складові енергетичного сегменту економіки. І це засідання відбудеться незалежно від того, є пікет біля адміністрації чи кабінету міністрів, чи його нема. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що безумовно страйки, пікети в умовах, коли країна захищає від агресора свою територію, це неправильно. І всі повинні розуміти. Не повинно бути, знаєте, такого галузевого егоїзму. Тому що коли шахтарі вимагають підвищити собі зарплату, нема питань, покращувати технології. Взагалі, давайте от відступимо трошки, такий історичний крок назад зробимо. І у нас найбільше коштів в бюджеті країни завжди виділялось на всіх галузей економіки, саме на шахтарів, на вугільну галузь.
І більшість цих коштів традиційне оточенням Януковича, саме ви знаєте, це яка Донецька, да, група, так звана, да, воно фактично переводилось на офшорні рахунки, і ні новітніх технологій добичі вугілля, ні якихось покращення умов праці, цього всього не було. І тобто це відбувалось протягом десятків років, коли мільярди виводились з кишені фактично всіх громадян країни. І переводилось в кишеню тих, хто стояв за от цими строчками державного бюджету. І зараз, безумовно, ми цього знову не допустимо. Тобто не будуть спекулювати, скажімо, використовуючи шахтарів, да, на якихось проблемах з тим, щоб знову витягувати і перерозподіляти кошти бюджету. Більше того, у нас багато шахт вже є приватними. І я переконаний, що фактично та приватизація, про яку говорить сьогодні Кабінет міністрів, вона повинна включити і приватизацію вугільної галузі. Для того, щоб шахтарі могли спілкуватися не з урядовцями, а з тими, хто бере на себе право керувати цими об'єктами і інвестувати, і покращувати умови. І це повинні бути конкурентні підприємства в умовах ринкової конкуренції, не шляхом, вибачте, стуканням касок по асфальту, а шляхом саме запровадження новітніх технологій тощо. Коли ми говоримо про банальне підвищення зарплати шахтарям, без прив'язки до ефективності праці, до конкурентності продукції, то треба зразу говорити, що це пряме підвищення тарифів, які і так достатньо, не просто достатньо, а сверхвисокі. І збільшення вартості вугілля, це збільшення вартості виробництва енергії, це зразу пряма, скажімо, зв'язка з збільшенням вартості комунальних послуг. І коли шахтарі щось так вимагають, нехай вони поспілкуються з тими, хто платить фактично за це вугілля через комунальні послуги. Готові вони ще більше платити за це чи ні? Тому, ви знаєте, я би не радив гратися, знаєте, от в народні оці незадоволення, тому що це робиться штучно і робиться для того, щоб знову максимально вибивати з бюджету. І не факт, що вибиті кошти знову підуть на покращення праці чи на, скажімо так, збільшення фінансування саме зарплати шахтарів. Досвід такий є, печальний, негативний досвід країни. І мені здається, що прийшов час уже тут в цих питаннях ставити крапку. Але засідання РНБО із цього питання планується, і в тому числі будуть відповіді на безумовно, ті претензії, які озвучені. І знову ж таки до вашого ваших висновків після чергового візиту в зону АТО, ви демонстрували там можливості режимного ситуаційного центру. Тобто він створений був кілька місяців тому, а отепер було продемонстровано, як він працює не просто в масштабах країни, а конкретно локально в зоні фронту. Зокрема, демонстрували те, як можна відстежувати оті самі транспортні коридори. На що ще здатен цей центр і чи можливо його використовувати, наприклад, як моніторинг усієї лінії фронту, включаючи диверсійні групи, включаючи якісь рухи незрозумілі, незрозумілих людей? Чи поки що от транспортні коридори – це максимум? Ви знаєте, кожна країна, яка себе поважає, має аналогічний ситуативний центр, такий, як створений головний ситуативний центр при Раді національної безпеки і оборони країни. Ідея його створення була ще на початку 90-х, але ж змогли ми створити тільки вже на початку цього року і запустили, він почав працювати. Це центр, який дає можливості дуже швидко збирати інформацію, яка є у держави, з різних баз даних, аналізувати її, використовуючи сучасні інформаційні технології, і допомагати керівництву країни приймати швидкі, адекватні рішення. В тому числі ми маємо можливість проаналізувати роботу, наприклад, транспортних коридорів, які діють в зоні проведення антитерористичної операції, тобто це прохід через лінію зіткнення, не виїжджаючи навіть до зони АТО. Тобто тут операції РНБО
ми маємо можливість на екран ситуативного центру вивести будь-який з цих транспортних коридорів і бачити не тільки, як проїжджають машину, але ж як працюють ті, хто обслуговує його роботу. Як з питаннях безпеки, так і це служби податкові, прикордонні, тобто хто оформлює технічно вантажі, хто дає перепуски фізичним особам. Тобто ми можемо аналізувати в онлайн-режимі роботу будь-якого транспортного коридору. І після того, як ми вивели це саме сюди, в наш ситуативний центр, кількість контрабанди і такого незаконного перетину кордону, не кордону, лінії зіткнення, вибачте, значно зменшилось. Тому що в випадку, коли камери, веб-камери припиняють свою роботу, ми зразу даємо команду на зупинення проходу через транспортний коридор, поки вони не відновлюють свою роботу. А були такі історії, що... Бували, да, що якось вони виходили з строю. Да. Тобто це та технологія, яка нам дозволяє і відслідковувати процес, аналізувати його, ну і відповідно вводити необхідну корекцію. В той же час, коли ми говоримо про побудову лінії оборони, ми повинні розуміти, що російська воєнщина, російське військово-політичне керівництво все робить для того, щоб зірвати мирний процес. Їх не цікавить мирне регулювання ситуації в Донецькому регіоні. Тому що вони створювали цю кризу, створювали підстави для окупації території, не для того, щоб там нормалізувала ситуацію. Їх задача не допустити європейську, євроатлантичну інтеграцію нашої країни. Їх задача – дестабілізація ситуації в державі і повалення фактично проєвропейського керівництва країни. Введення тут ситуації хаоса і реставрація тих маріонеточних політичних сил, які би могли знову Україну повернути до фарватеру Російської Федерації, як це було при Януковичі. Саме про це йдеться, і тому постійно, ви бачите, не було жодного у нас дня, коли б не припинявся вогонь з боку російсько-терористичних групувань по нашим позиціям. Ми розуміємо, що вони можуть відновити бойові дії в будь-який момент, і ми повинні бути до цього готові. І саме тому ми з вами говорили про інтенсивність, необхідність інтенсивного зведення фортифікаційних споруд рубежів нашої оборони. Коли це буде відпрацьовано, то ми зможемо використовувати сучасні технології, забезпечити, скажімо так, аналіз ситуації вдовж всієї лінії зіткнення, вдовж всієї лінії оборонних рубежів, для того, щоб не допустити як контрабандних потоків, так і, що для нас є принципової ваги, недопущення, скажімо так, переходу на контроль нами територію диверсійно-розвідувальних груп. Тому що тема диверсії, тема тероризму стає сьогодні дуже актуальною. І напередодні травневих свят відбувається дуже сильна активізація роботи спецслужб Російської Федерації на території України, в тому числі координація, підготовка диверсійно-терористичних таких злочинів, які вже деякі локалізовані, над локалізацією деяких зараз працюють наші спецслужби. Якщо ми вже говоримо про лінію зіткнення, то найгарячішою точкою все ж таки залишається Широкина на цій лінії зіткнення. Багато дискусій було про те, чи варто відводити звідти наші сили, адже це великий ризик. Ну і зрештою, поки що от ситуація така, знову ж таки, нестабільна дуже. Які, на вашу думку, шанси того, що цей населений пункт може стати демілітаризованою зоною і таким чином, ну, показати приклад, як це може відбутися по всій лінії? У нас 4 точки найбільш таких небезпечних, де найбільш часто відбувається порушення домовленості про припинення вогню, де постійно відбувається провокація. Це, в першу чергу, територія біля Донецького аеропорту, це територія біля міста Горлівки, міста Щастя. І, як ви сказали, це стосується містечка Широкіно, де наші передові позиції на півдні, скажімо так, оборони. Це дуже важливе рішення було, коли ми відвели лінію зіткнення від Маріуполя, тому що раніше вона практично проходила вдовж міста. І була небезпека, ви пам'ятаєте, і обстріли були безпосередньо міст мирних мешканців. І саме ті рубежі, які зайняла Національна гвардія, Збройні сили в районі міста Широкіна, якраз і захистили в першу чергу мирних мешканців Маріуполя. Це дуже важливо. В той же час,
Коли ми говоримо про демілітаризацію, це не означає, що ми повинні звільнити населений пункт, зокрема Широкін. Йдеться про те, щоб в місті Широкіна зробити постійно діючий пункт спостерігачів ОБСЄ. Тому що як сьогодні відбувається? Спостерігачі ОБСЄ працюють за графіком, тобто з 7 до 17 години вони об'їжджають територію. Як тільки 17 година вони від'їжджають на відпочинок, розпочинається вогонь з боку російсько-терористичного групування. І десь, як можна годинник звіряти, біля 7 години він завершується, коли спостерігачі ОБСЄ виїжджають на свої рейди. Саме тому ми вимагаємо, щоб в таких центрах ескалації, саме ескалації з боку російських і терористичних угрупувань, були постійно діючі пункти ОБСЄ. Тоді можна про щось говорити. Коли ми говоримо про Широкіно, відповідно до Мінських угод, коли, пам'ятаєте, лінію зіткнення малювали, то це місто є виключно під контролем України. І інше ми говоримо, що в випадку заведення туди постійно діючого пункту ОБСЄ, спостерігачів ОБСЄ, контроль над містом будуть мати українські міліціонери. Тобто українська міліція бере повний контроль над містом, в тому числі і над тою частиною, де окопалися терористи. І тільки в цих умовах ми можемо говорити, що наші бойові частини відійдуть там на кілометр для того, щоб демілітаризувати зону і для того, щоб припинити можливість для провокацій з боку російсько терористичного групування. Тільки в такому форматі, тобто це українське місце і буде повністю під контролем української влади. От такий алгоритм, він виглядає абсолютно логічним, але буквально днями я говорила з речником МЗС Євгеном Перебинісом, він сказав, що на перешкоді створенню цього цілодобового моніторингового центру якраз і стане постійні обстріли, тому що ОБСЄ не готове ризикувати, скажімо так, вони хочуть гарантії своєї безпеки. Українська міліція забезпечить цю гарантію, і коли підуть на ті домовленості, які були зафіксовані в Мінську, то українська міліція зможе забезпечити порядок в цьому містечку. Ну, треба говорити об'єктивно, я буквально повернувся декілька днів з цього саме сектору ведення бойових дій. І там дуже мало залишилось будинків, придатних для існування. Тобто завдяки цим постійним провокаціям з боку російсько-терористичного угрупування більшість будинків містечку повністю зруйновано. Це колосальна проблема, це містечко треба відновлювати. Але я ще раз хочу сказати, коли українська міліція візьме контроль над цим містечком, в тому числі і будуть виведені ті терористичні угрупування, які знаходяться на його східній частині, то проблем для безпеки представників місії ОБСЄ ніякої не буде. Травень, місяць такий дуже, напевно, в інший час ми б дуже раділи, що от зараз розпускається зелень, стає все весняно і красиво, але насправді в умовах війни це нова небезпека, яка повертається, а саме зеленка. Тож надзвичайно важливою стає питання і приладів нічного бачення, і тепловізорів. Який стан забезпеченості бійців на передовій зараз? Ви знаєте, коли порівнювати з минулим роком, то в цьому році, я хочу підкреслити цифру, в 10 разів збільшилась кількість і тепловізорів, і приладів нічного бачення. Хоча ця кількість недостатня. Мені розповідали, що є ролики, в тому числі по 5-му каналі, де пропонується збирати гроші для того, щоб 100% забезпечити, і ми будемо вдячні про це. Я не сказав, що ситуація катастрофічна. Да. Я ще раз, в 10 разів більше, ніж було в минулому році. Хоча все одно кількість недостатня. В той же час я хочу подякувати волонтерським групам, всім громадянам, які допомагають, тому що третина з тих приборів, які використовує сьогодні армія, Національна гвардія, це якраз волонтерська допомога. Це дуже багато. Причому зараз ми говоримо про сучасні прибори, в тому числі і імпортного виробництва. Тому, безумовно, ми будемо дуже вдячні за допомогу, зокрема, організованою
вашим шановним чесним каналом чесних новин. Наскільки я знаю, це, в принципі, підтримала ініціативу більшість каналів, так що ми будемо дуже вдячні для того, щоб забезпечити на 100% потребу в цих важливих приладах, які також захищають життя наших військових. Але все ж таки, чи ведуться якісь окремі перемовини з західними партнерами? Безумовно. Я сказав, що третина закрита за рахунок добровольчих пожертв, за рахунок волонтерського руху, але ж дві третини закриті саме за рахунок роботи «Укроборонпрома». Деякі почали вже підприємство виробляти тут у нас в Україні прибори, деякі, безумовно, закуповуються за імпортом. І тут, ще раз кажу, питання, ми ставимо задачу, щоб 100% була забезпечена потреба і Збройних сил, і Національної гвардії в цих приборах, не тільки в цих приборах. Це стосується і інших форматів, не тільки обнаруження противника, але і систем захисту, покращення якості і захисних жилетів. Тобто тут є на чому працювати і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ, і «Укроборонпром». Така задача є і вона реалізується. І знову ж таки до травневих дат повертаємось. Конкретно ваша сфера забезпечення, тому що очевидно, що всі зараз, всі силові структури опікуються. Це і Міноборони, і МВС, і СБУ, і ДСНС. Зона відповідальності РНБО. Ну, РНБО не може підміняти ні СБУ, ні МВС, ні Міністерство оборони. Наша задача – координувати діяльність і забезпечити виконання тих рішень, які приймаються на Раді національної безпеки і оборони. Я хочу нагадати, що до складу Ради національної безпеки входить все керівництво країни. На чолі з президентом, прем'єр-міністром, головою Верховної Ради і всіма силовими міністрами. Тобто це орган, який приймає рішення в вопросах безпеки і оборони. І наша задача, зокрема моя, як секретаря, забезпечити їх виконання і координацію діяльності під час їх виконання. Тому, я ще раз хочу сказати, ми не можемо підмінити там Службу безпеки або Міністерство внутрішніх справ. Але наша задача – примусити їх працювати ефективно, результативно, чим ми займаємося. Вчорашня селекторна нарада у прем'єра, вона ж теж є якоюсь показовою картинкою, тому що з кожним регіоном був зв'язок, і відповідно можна було побачити, наскільки оперативно, наскільки є розуміння небезпек і наскільки готові швидко на них реагувати. Ваші враження? Ну, знаєте, це не перший варіант селекторної наради, і такі селекторні наради проводяться у нас достатньо регулярно. З іншого боку, безумовно, з візуальної картинки зрозуміти якість роботи, скажімо, тих, хто працює за нашим напрямком в тому чи іншому регіоні, також не можна. Це ж таки, це, знаєте, один із невеличких таких срізів, які, ну, скажімо, показують якусь тимчасову картинку, але ж і показують і деякі проблеми, які є, над якими треба працювати. І в той же час, безумовно, крім селекторних нарад, повинна системно бути робота, як в центрі, так і в регіонах, над реалізацією тих проблем, які сьогодні є. Я говорив, одна з головних задач і реалізації, яку ми ставимо перед Службою безпеки України, перед Міністерством внутрішніх справ, це захистити наших громадян від прояву терористично-диверсійної роботи російських спецслужб і найманців, яких вони сюди засувають. Причому ті, які затримані, ви знаєте, в Одесі, в Харкові затримали організаторів і вибухів, і терактів інших. І всі вони фактично проходили навчання і спецпідготовку під керівництвом російських спецслужб. Це дуже серйозний виклик. Тобто сьогодні фактично Росія не тільки воює проти України, але вона підтримує і організовує терористичні акти. Це серйозний міжнародний злочин. І мені здається, що реакція, в тому числі і провідних країн світу, повинна бути адекватна. Безумовно, ми будемо надавати докази причетності Російської Федерації до підготовки організації терористичних актів. І це вже зовсім інший формат. Це мається на увазі у ці міжнародні позови України проти Росії в це і міжнародні позови. Це і ще раз кажу, ми будемо надавати всім провідним країнам світу докази причетності Російської Федерації до підготовки і реалізації терористичних актів України. А це вже організація тероризму. Це вже інший формат, ніж навіть ніж проведення військових дій. І ще хочу вас запитати про хвилю зухвалих вбивств, які відбулися минулого тижня, ну тільки за тиждень, тільки в Києві. Це було вбивство Олега Калашникова, вбивство Олеся Бузини, Сухобок, журналіст обкому.
Як ви це розцінюєте? Перша думка, яка спадає, що це чергова хвиля гібридної війни, чергова її форма. Як ви це бачите? Ну, ви знаєте, також не можна все вводити в одну купу таку. Тобто, коли ми говоримо про вузол Шульниця Сухобока, є матеріали і МВС, і прокуратури, де є говорити підстави про побутові мотиви вбивства. Коли ми говоримо про вбивство Бузини Калашнікова, то, безумовно, тут простежується зумовний характер цього вбивства. І зразу треба сказати, а кому вигідно, да, ліквідувати Бузину і Калашнікова, щоб піднялася така хвиля незадоволення. Безумовно, ворогам України. Тому що ні Бузина, ні Калашніков не впливали якось серйозно на ті процеси, які відбуваються в країні. Тобто це були, скажімо так, виконавці, да, стратегії, яка розробляється іншими людьми проти нашої країни. І, безумовно, їх вбивство – це, в першу чергу, вигідно тим, хто працює сьогодні проти країни. Для того, щоб підіймати хвилю, для того, щоб розповідати про те, що у нас тут нема правопорядку, для того, що тут не працює закон тощо. Я хочу сказати, що сили структури зорієнтовані на те, щоб не просто розкрити, а швидко розкрити ці вбивства. Незалежно від того, хто їх зробив і хто їх організував. Тому що ми розуміємо, ще раз кажу, що це направлено проти країни в тому числі. Для компрометації України на міжнародному рівні, для того, щоб посіяти страх, хаос в Україні. І я хочу, скажімо так, спрогнозувати, да, маючи ту чи інформацію, що найближчим часом силовики прозвітують про розкриття цих вбивств. Але все ж таки, якщо говорити, що у Росії, ну, от є така мета дискредитувати і влаштовувати подібні вбивства а-ля політичних опонентів в Україні, то це означає, що, ну, багато хто ще є в потенційної мішені. Що з цим робити? Для цього і повинна бути професійна робота і Служби безпеки, і Міністерства внутрішніх справ. І саме цьому ми проводимо, скажімо так, і для цього ми проводимо і наради, і координуємо їх роботу. І задача стоїть дуже жорстка. Антитерор в країні повинен працювати достатньо ефективно. Напередодні травневих свят, які вороги країни спробують використати саме для дестабілізації ситуації, для того, щоб активізувати саме діяльність проти України і деяких політичних угрупувань, і в тому числі зробити провокації. Я не виключаю, що провокації, які будуть в тому числі включати елементи диверсії терору, для того, щоб дійсно дестабілізувати ситуацію в нашій країні. І задача боротьби з терором – це одна із головних задач, яка стоїть перед Службою безпеки і МВС. Ми знову будемо, як це було під час розкриття злочинів в Харкові, відновлювати роботу антитерористичних центрів у всіх містах великих. Знову будуть працювати активно і гарячі лінії, на які можна буде зателефонувати, будуть посилені патрулювання. І, безумовно, ми сподіваємось на підтримку патріотів, які повинні проявляти пильність і будь-які ознаки, підозри на таких речей, як там підготовка вибухів, як якісь інші злочини проти власної країни, то, безумовно, ми дуже сподіваємось тут на співпрацю. Дякую надзвичайно за цю розмову. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов був гостем телемарафону «Україна понад усе» на 5-му каналі.